щось воно від'їжджає. Притягни його. Так, там є така опція. Супер. 756-й день війни. МНДМ, Солок Сімеркулов, Анастасія Мусатенко, CBN. Починаємо. Тож, почнемо з обстрілу з шахедів. Світловодськ. Ми їздили, знімали сюжет по гарячих слідах. Побачили людей. Слава Богу, ніхто не постраждав. Ти, до речі, бачила сюжет? Я бачила сюжет, і я б не сказала, що не постраждав, тому що ніхто фізично не ушкоджений внаслідок цього, мається на увазі цивільного населення. Але чи постраждав, думаю, дуже сильно. Уяви собі, це ж... Ну, якщо морально, то звичайно. Так, да, і не тільки. Речі... Подивися, що так робиться. Люди мають це якось компенсувати, і це люди далеко не мільйонери. Ну, тобто для них, наприклад, їхня пенсія – це весь їх прибуток, або там ще, може, якась продана городина. Ну, для них це важливо. Тому, якби, і компенсація теж важлива. Ми приїхали десь, налякалися. Звичайно, о першій годині, і тільки тоді була комісія, але що саме цікаве, що люди питаєш, що вам запропонували, що вам привезли. Ми нічого не знаємо, сказали, що пофоткали, зробили світлини і пішли. Угу. Ти маєш на увазі, що не привезли будівельних матеріалів, які ми можна було... можливо, я не знаю, з чим пов'язано, можливо, слава Богу, що на Кіровоградщині от мало попадань, слава Богу. Най так буде. Але от якщо брати обстріли в Донецькій області, одразу привозять ОСБ, одразу привозять плівку, одразу ставлять намет ДСНС, пункти незламності. Нічого цього не було там в селі? Там не було. Угу. Ми побачили, куди попало, потрапило, так? Ми побачили там, що димок йшов, і побачили людей. І що саме таке, я був просто в шоці, що люди... Як ти вважаєш, де перечекали атаку? Вони були хто під столом, хто на вулиці. На вулиці. А потім показували, що на городі з-поміж часнику та бур'яну були такі уламки залізні. Що це шахеди чи щось ще, неважливо. Вони були дуже такі великі і гострі. Люди були на вулиці. Під столами. Кілька ремарок, насказане тобою, стосовно одразу привозять будівельні матеріали. Я здивована, до речі, що так не відбулося в Світловодську, де така сталася історія зараз. Кіровоградщина має досвід допомоги іншим регіонам, коли ще в 15-16 роках вантажили тоннами. Я думаю, що і зараз це теж практикується. Ми навіть чули... Слава Богу, з 14-го року воно продовжується, і я це бачив, і я це знаю точно. В тому числі будівельні матеріали, і їхали допомагати людям лагодити покрівлі, вікна і так далі. Я думаю, що просто, можливо, ви були оперативніші, ніж ті, хто потім підвезли. До речі, треба промоніторити ситуацію, чи все-таки потім підвезли якісь будівельні матеріали. А про сховок я дуже з тобою згодна, що люди в селі захищені, мабуть, навіть менше, ніж у місті. Ми нещодавно про це говорили з моєю приятелькою, що на початку повномасштабного вторгнення багато людей, і я одна з них, їхали з міста, бо, ну, типу, зрозуміло, що більш цікава ворогу міська місцевість, інфраструктура. До речі, у нас на Донеччині теж така думка була. От, і ми їхали там, ми там рік чи навіть більше року прожили за містом, на дачі в себе. А зараз я не знаю, де спокійніше. І ховатися там ніде. Не тільки, я думаю, в нас на дачі. Я думаю, що в багатьох селах так. Ну, от, наприклад, я знаю, що в селі, де я колись жила і зростала, там, коли повітряна тривога, то діток ведуть зі школи в укриття. Контора це називається в селі. Ну, воно, це пристосоване якесь приміщення, там, умовно, підвальне, да? Але це єдине в селі місце, де вона є. Це, ну, ця контора, і де є підвальне, це укриття, ну, приміщення. А так люди або в погрібах ховаються, а зазвичай погріби – це просто яма, так і називають в селі, яма. Ну, типу, там ховатися немає, як, тому що там ні повітря толком, ні часто навіть світла там немає. Немає. І не усі села мають там будинок культури, де може бути підвальне приміщення, чи школу така, яка має підвальне приміщення, чи ту ж саму там контору, це сільрада зазвичай там розташовується, де є підвальне приміщення. Тому нічого немає. Велике питання саме для мешканців села. Де ти, до речі, перебуваєш під час тривоги, сирени? Як і раніше, поміж двох стін. Але
Я би хотіла сказати, що, можливо, от уже там кулібіни, да, починають придумувати різні укриття на зразок тих, які, наприклад, в тому ж Ізраїлі, ми знаємо, що там є мамади в кожній мамади, оселі. Мамаки, так, є. І це вже стандарт. У нас придумують... У нас третій рік війни і щось... Розумні люди у нас придумують те, як це може виглядати. Ось існує така собі капсула життя. Вона важить близько 380 кілограмів. Її розробник уже навіть її там якось намагався випробовувати, демонструючи, що вона, ну, типу, досить витривала. Вона здатна витримати, втримати 99% уламків та дрібних осколків у результаті падіння або розриву будь-яких боєприпасів. Я наголошую, уламків або осколків, тобто пряме попадання, ми ж всі розуміємо, да? От. Але тим не менш, те, що зараз ми бачили про Світловодськ, це про уламки. І якби, наприклад, така була хатинка 2 на 2, вона розміром десь приблизно. Слухай, це супер, але ми, знаєш, це було б не про зайве. Що я подумав? Що коли це якісь там уламки, да, це вона захистить, напевно. Так? Якщо щось там падає, якийсь там дах чи щось так. А якщо ми як бачимо, що шахет залітає, чи ракетний обстріл, і все загоряється, то так, така от капсула життя перетворюється на крематорій. Тобто треба розуміти, що це не вихід, і потрібно будувати укриття, не підвали, розумієш? Тобто підходити системно до цього, а не локально латати це як бочка з дірками. Тут ми скотчем, тут ми жувачкою заклеїли, так. І да. Це так не працює. Я це з тобою згодна, і саме через те хотілося б, щоб існувала вже прямо якась державна програма, яка би все-таки передбачала, розумієш, Україна стоїть перед викликами, яких вона не мала досі. І реагувати треба оперативно, бо це не післязавтра, це вже прямо зараз треба вирішувати. І хоча б якщо в капсула життя, хоча б була отака, там в кожному дворі, чи хоча б через двір, чи якось там, то все одно це вже щось, це більше, ніж нічого. А потім згодом, очевидно, там ми будемо доходити до того, що будинок, забудовник сам уже буде в проєкті розробляти не просто паркінг, а паркінг, який може витримувати отакі-то навантаження. І в приватній місцевості, мабуть, будуть такі осередки, де люди можуть туди швидко зійтися і там сховатись на час обстрілу. Ну, але... зараз в Кропивницькому будуються нові житлові комплекси, і ми були на зйомці на одному з них, і ми спитали, а от чи закладений? Ну, щось є, але це не бомбосховище, це підвал. Це підвал. Ну, зазвичай, так, це просто підвал. Так само і в селах. Я навіть дивилася... Як я промоніторила, як різні громади інструктують мешканців своїх, вони кажуть, що ви мусите, значить, переховуватися в підвальних приміщеннях, погребах або там цокольних приміщеннях. Ні в кого немає готовності до таких масованих обстрілів у громадах, у селах, тому що просто раніше не будували цих сховищ. Сподіваюсь, далі буде якось по-іншому. Я, до речі, задавала це питання Олександрові Дануці, це нардеп від Кіровоградщини, з яким ми говорили про інше. Ми говорили з ним про проведення військово-поховального ритуалу. Ну, знову тема війни. Так, да, безумовно. Ну, ми живемо це в війні, тому так. Ці теми домінують. І я йому теж казала, що було б цікаво довідатися. Є ж багато світлих голів, да, які, мабуть, щось міркують на, в масштабах всієї держави, як захистити мешканців саме приватного сектору. Ну, поки що ми не розвинули з ним цю тему, але будемо довідуватися в наших архітекторах. Це ще культура потрібна, тому що якщо щось будують, от як раніше, ти пригадаєш, що я питав у бабусі, які мешкають у будинку моєму, раніше бігали. Бігали до підвалу. Зараз вже ніхто не бігає. Якщо в селі, це селище, щось побудують, чи будуть бігати? Бабуся, ну, слухай, альтернативу якусь або там, ну, пропозицію якусь все одно треба створити, а далі вже то на розсуд людей. Або якщо ми говоримо зараз, ну, це взагалі кажу, велика... це дивись, про самотніх стареньких або маломобільних людей, це взагалі окрема історія, окрема. Її там треба розглядати в рамках окремої програми з гостями в студії, говорити про це. Але
для того, щоб люди могли сховатися, їм треба запропонувати де. Я повернусь до історії про Олександра Данунцу, бо ми записали з ним інтерв'ю, я розкажу нашим глядачам про те, що ми запрошували Олександра в гості, обіцяв бути, до речі, ймовірно, там це буде наступний тиждень. Це депутат Верховної Ради від Кіровоградщини. Крім іншого, Олександр громадський діяч. До того, як був депутатом, він досить відомий на теренах Кіровоградщини журналіст, мабуть, один з перших, хто створив сайт на Кіровоградщині. І він, скажімо так, був активним під час... Активний активіст, якщо можу так під сказати. Під час багатьох доленосних подій для регіону і для України загалом. А зараз він депутат Верховної Ради. Він звернув увагу на те, що люди з Кропивницької громади кажуть про важливість відшліфувати все-таки те, як ми прощаємося з загиблими героями. І він висловив своє здивування, що міська рада не реагує на запити громадських організацій, близьких, родичів, ініціативних груп загиблих, які вже давно б'ються в ці двері і просять звернути на це увагу. Олександр зробив запит, і він попросив в своєму запиті, аби на найближчій сесії міської ради, а це припадало саме на день, коли прощалися із Дмитром Сінченком, якраз була сесія міської ради, аби це його звернення було розглянено, аби депутати тепер вже своїм колективним рішенням ухвалили якісь там ключові моменти, що стосується прощання загиблим, загиблими. Зокрема, наприклад, і про те, що це має відбуватися на одній з центральних площ Кропивницького. Отже, ми вам пропонуємо, і Льош, і тобі теж я пропоную разом. Я не бачу, дуже цікаво буде. Так, послухати, що з цього приводу каже депутат Верховної Ради. Але це буде... Коротка версія нашої розмови, вона тривала досить довго. Я думаю, що повну версію ви зможете побачити на наших ресурсах, на ресурсах CBN. І от тепер ми маємо звернення від тебе. Чого народний депутат вирішив офіційно звертатися до міської ради у зв'язку з таким питанням? Здавалося б, це ж, ну, типу, регіонального рівня питання. Навіть, ну, громади конкретної, окремої однієї. Ну, по-перше, я є представником у вищому законодавчому органі громади міста Кропивницького. І Кропивницького, і неодноразово до мене зверталися і родичі загиблих, і побратими загиблих, і волонтери зверталися. І це, власне, не перше моє звернення вже. Просто на перше звернення по пам'яті, коли це питання лише піднялося, була відповідь, що ми над цим працюємо, напрацьовуємо процедуру, напрацьовуємо можливості і таке інше. Ну і, власне, на цьому тоді і закінчилося. Після того, як загинув наш земляк Дмитро Сінченко, людина, яку я дуже добре знав, з якою ми і товаришували, і багато дискутували, і сперечалися, але, безумовно, це дуже яскравий громадський діяч в житті міста, і не лише міста, і України, і журналіст, і потім воїн, який віддав своє життя за Україну, і за це йому глибока шана, повага. І це питання знову стало актуальним. І знову є нерозуміння того, чому влада не хоче вирішити це питання. Ну, відверто, я не розумію. Тобто, я знаю кожного у владі, кожного і кожну, і я глибоко шаную цих людей, особливо за їх роботу під час повномасштабного вторгнення. Але мені чогось не зрозуміло, чому ми наштовхуємося на стіну у вирішенні цього питання. Тому, власне, я знову написав звернення, навіть кілька звернень, просто в мережі інтернет є одне звернення лише до сесії Кіровоградської міської ради, але насправді там є особисті звернення до заступника міського голови Мосіна, до секретаря міської ради Колюки. А до сесії я звернувся з тим, щоб це питання винесли на найближче сесійне засідання, яке якраз відбувалося 14 числа, і якраз воно було і в День добровольця, і в день поховання Дмитра Сінченка, і тоді була якраз сесія. Але питання не було винесено, і, ну, для мене це трохи незрозуміла ситуація. Активістам громадським
Є низка аргументів, чому відбувається все так, як відбувається. Почнемо з того, що типу не всі родини хочуть, аби це відбувалося так масово. Це індивідуальна історія, це раз. Друге, і, мабуть, це ключове питання безпеки. Типу, що ми не можемо збирати так багато людей зараз, там, скажімо, в певній частині міста, так? Можливо, можливо. Мені б хотілося, якщо ти маєш аргументи від представників влади місцевої, щоб ти їх озвучив теж. Справді так. Я мав багато і усних, в тому числі, спілкувань з представниками влади. Є багато застережень з цього приводу. І давай я трохи пройдусь по тим речам, які ти вже в своєму питанні поставила, і як вони виглядають сьогодні в частині дискусії. Таке поховання, таке прощання, вірніше, яке, ну, урочисте, наприклад, на центральній площаді міста, має відбуватися виключно за бажання родичів. Виключно. Тобто це не може бути так, що це влада сказала, і якщо родичі проти, то все рівно таке прощання відбувається. Лише за бажання родичів. Якщо родичі бажають, щоб громада мала можливість почесно провести в останню путь героя, то тоді уже влада зобов'язана забезпечити таке прощання. Знову ж таки, яка це буде площа, чи центральна площа імені площа Героїв Майдану, чи це театральна площа, як це було в минулі роки. Є сьогодні обговорюється і площа перед міськвиконкомом, в тому числі, обговорюються вали. Але тут же сенс, чому би я, наприклад, і чому і в тому числі і родичі, і активісти виступають за площу Героїв Майдану, тому що, ну, вона пережила дуже буремні часи, починаючи з 2004 року, в тому числі Революцію Гідності в 2014-му. І так далі, і тому подібне. Більше того, це центральна площа, де вона найвелелюдніша, де постійна артерія, і багато людей проїздить, і вони можуть побачити, що відбувається прощання. Багато людей проходить, і вони можуть зупинитися і віддати шану загиблому герою. І там встановлено дзвін, і це теж символічно буде подзвонити в цей дзвін при прощанні з героєм. Тому, власне, більше всі схиляються все-таки до площі Героїв Майдану. Та і влада, яка, на мою думку, категорично, я в цьому переконаний, має вийти і віддати шану, покласти квіти, можливо, сказати якесь слово невелике. Тобто мова не йде, навіть там деякі кажуть, це треба апаратуру звукопідсилювальну, це буде мітинг, про це мова не йде. Процедура може бути це з під'їздом траурного кортежу, з винесенням труни, з почесним караулом. Ну, біля театральної площі був ще військовий оркестр. Я думаю, що якраз з безпекових міркувань театральний військовий оркестр цього не варто робити, але почесний караул має бути обов'язково, на мою думку. Це прапор на труну, це прапори, це, знову ж, там дзвін, це якісь слова вдячності. І потім кортеж далі продовжує свою ходу. Куди це? Чи це в церкву, на відспівування чи на кладовище. Це вже, ну, так як сценарій цього поховання має бути розписаний. Може бути інший сценарій. Наприклад, коли родичі кажуть, ні, ми не хочемо на площі, але ми хочемо, щоб він чи вона, герої загиблі, вони проїхали останній раз вулицями міста, центром міста. І, наприклад, достатньо буде, можливо, призупинитися на хвилину біля школи, де він чи вона вчилися, і вийде там, можливо, директор школи, можливо, вчителька, можливо, діти, одну хвилину постоять, попрощаються, покладуть квіти. Можливо, перед тою самою центральною площею кортеж призупинився, так само хтось підійшов, попрощався, схилив коліно, схилив голову. Можливо, це там десь під його роботою. Можливо, він працював на заводі, під'їхати до провідної, хвилина, вийшло керівництво, вийшли його бувші, ті, з ким він працював, попрощалися. Таке теж можливо, без винесення, наприклад, труни і прощання. Дивися, безпосередньо на я площі. Я зрозуміла твою думку, що маємо порадитися з рідними, в безумовно. першу чергу, і мати кілька варіантів. Я що хочу Так. спитати.
Так сталося, що ми живемо в час викликів, яких ми не мали раніше. Вони стоять в тому числі і перед органами місцевого самоврядування. Тепер питання: все, що ти кажеш, може бути, так, звісно. Але ми з тобою зараз фантазуємо, чи вже є інші міста, де така практика є. Ми сьогодні маємо звідки списати. Перше питання це так. І ще одне: чи немає сенсу якась, ну скажімо так, уніфікована для всієї держави обов'язкова, ну, позиції, якісь обов'язкові в цьому урочистому прощанні чи просто прощанні? От що оці пункти мають бути обов'язковими. Як ти вважаєш? Дивись, ну ми ще потім про безпекову складову поговоримо, так? По-перше, в інших містах, в дуже великій кількості міст прощаються все-таки урочисто, прощаються, урочисто віддають шану. В багатьох містах це навіть піша хода. Я особисто був у відрядженні у Львові і став свідком такого почесного поховання. Там воно дуже серйозно організовано, дуже докладно прописана процедура. Тобто, по-перше, на центральній площі міста ринок виставляють задовго до цього інформацію про те, що тоді відбудеться поховання такого-то героя України, воїна, інформацію про цього воїна, його біографію, його нагороди, якщо такі є. І запрошується громада схилити голову на центральній площі перед ратушою, якщо ми кажемо про вже орган державної влади, орган місцевої влади, вірніше, і приїжджають туди кортеж, приїжджає офіційне поховання, там грає сурмач останню мелодію, і там може бути по 3, по 4 труни, на жаль, але ну так відбувається. Обов'язково має слово представник влади, як правило, міський голова, садовий. Ну, принаймні, я так бачив. Потім після цього там є теж піша хода, вона передбачена, можливо, не у всіх випадках, але вона передбачена центром міста з хрестом. І труну з тілом загиблого, з тілом героя, тоді вже, як правило, транспортують в гарнізонний храм, де відбувається відспівування уже загиблого. Ну і похорон на Личаківському, всім відомому кладовищі, там, де є алея почесних поховань. Питання безпеки, ну, дивіться, питання безпеки в нашій країні не існує. Тому що от кілька хвилин тому було у Кропивницькому, знову була повітряна тривога. Але коли ми кажемо про питання безпеки, то його і у Львові немає питання безпеки. Його немає цього питання ніде в країні. Але коли ми кажемо, наприклад, про прощання лише на далекосхідному кладовищі, то там немає в радіусі 10 кілометрів жодного укриття. Тому чи є там, чи стоїть питання безпеки, коли ми кажемо про прощання лише на далекосхідному кладовищі? Стоїть безумовно. А тепер, коли ми кажемо про центральну площу міста, навколо є кілька бомбосховищ. І у випадку повітряної тривоги, безумовно, прощання має закінчуватися. І всі ті, хто прийшли на прощання, як і всі інші громадяни України, мають залишити це місце і піти в бомбосховище. Це однозначна історія. Але коли мені кажуть, що тут стоїть це питання, наприклад, того, що це масові заходи, це масовий захід, який може зібрати якусь кількість людей, велику там кількість, то, ну, по-перше, наприклад, кожного дня о 9-й годині, коли хвилина мовчання, виходять теж люди на центральну площадь, і це не одна людина, це там щонайменше два десятки людей. І кожного дня це відбувається. Привожу ще один приклад. На минулому тижні відбулося два заходи, по-перше, анонсованих, по-друге, дуже велелюдних. Один з яких це біля на Театральній площі був захід з приводу теракту, який вчинила Росія в Маріупольському драматичному театрі. І там він був дуже велелюдний, щонайменше 100 людей було. І захід організований владою, дуже гарно організований. Потім в цей же день в одному місці
поруч з яким знаходиться військовий медичний заклад. Теж відбувалося волонтерський захід, і там було щонайменше людей 300, з яких десь 50 дітей. І близько там бомбосховища немає. Я категорично підтримую такі заходи. Категорично. Постійно Кропхаб проводить заходи теж в центрі міста, волонтерські, дуже необхідні нам і в частині збору коштів, і в частині підтримки і воїнів, і волонтерів. Але, бачите, все це ми можемо проводити, а це не можемо. Коли там трохи, іноді кажуть, тиснуть, що там на церкву. Тепер дивіться, провели людність. Коли ми святимо Пасху, скільки людей збирається в церквах? Від 100 до 500. Жодна церква в Кропивницькому не має бомбосховища. Пасху святять взагалі майже цілу добу і святять в дворі 300-400 людей. І ну, я не думаю, що під час повітряної тривоги припиняють святити Пасху. Тому аргументи з приводу того, що тут є от якась безпекова така, ну давайте заборонимо служби в церквах, давайте заборонимо концерти в філармонії, які постійно теж відбуваються, і таке інше, і тому подібне. Але тут краще в такі дні поховань заборонити якісь розважальні заходи, тому що тут ми зранку похоронили наших героїв, а уже з обіду починається якась гульня за 100 метрів від того місця, де ми з ними прощалися. Ну, я думаю, що заклади можуть потерпіти і не включати там розважальну музику, наприклад. Ніхто не каже, що не треба там готувати і годувати людей. Але ну, танці, я не думаю, що доречні в такі дні. Згодна з тобою. І на завершення нашої розмови питання про твої подальші дії. Тому що ось був запит, просив розглянути питання на черговій сесії міської ради. Його не внесли до розгляду. Що буде далі робити депутат Верховної Ради Олександр Дануцин? Ну, ми, по-перше, розбираємось, чому так сталося. І я би не хотів зараз нагружати цим питанням, бо це питання більше бюрократичне. Хоча я розумію, чому так сталося. І ми з цим розберемося, і я абсолютно переконаний на 100%, що на наступному засіданні сесії Кропивницької міської ради це питання буде винесено. Якщо в мене не буде парламентського тижня, то я сам особисто приїду на сесію міської ради і виступлю перед депутатами і аргументую їм свою точку зору. Переконаний, що разом зі мною прийдуть представники ініціативної групи, ініціативних груп, навіть і родичів, і близьких, і побратимів, і волонтерів, і активістів, і таке інше. Тому я переконаний, що ми, і я сподіваюся на чесну громадянську позицію патріотів України, депутатів Кропивницької міської ради. Я дякую тобі за розмову сьогодні, і будемо спостерігати і інформаційно підтримувати цю тему, бо ми теж нею опікуємося. Дякую навзаєм. Слава Україні! Героям слава! До нещодавних подій в Дондусі знімав матеріал, приїжджав Дмитро Лобінець, омбудсмен. Тобто, можу сказати, що ми в полі зору Києва. Угу. І взагалі це дуже круто, тому що на Кіровоградщині з'явився представниця фемінітиви омбудсмена. Це Галина Лугова. До речі, вона теж переселенка, але вона переселенка з Херсону. Тому це дуже круто. Чому? Тому що наразі, знаєш, воєнні часи, і дуже важливо, щоб права людини, вони були, ну, для мене майже на першому місці. Тому що і мовні конфлікти. Ми знаємо дуже багато переселенців. Конфлікти, пов'язані з війною, це там і сексуальне насильство, і насильство, пов'язане з дітьми, і так далі. От, тому, хто як не вона, розуміє, що потрібно зараз соціуму. Угу. І хочу, до речі, сказати, що приймає омбудсмен, представниця омбудсмена Тараса Карпа 84. Туди можна звертатись з запитами, якщо порушені якісь права. Якийсь озвучував вповноважений, якийсь озвучував дані, цифри саме про Кіровоградщину, що стосується звернень до нього. Ну, тобто, я хочу
моніторинг такий, так би мовити, провести, як виглядає Кіровоградщина на тлі інших областей України в частині відстоювання прав людей, зокрема там внутрішньопереміщених осіб, бо вони зараз більшою мірою в фокусі зору. В фокусі, звичайно, тому що я казав і буду казати, дякуючи Кіровоградщині, тому що, ну, наскільки я знаю, одна з областей, яка просто блискавично і неймовірно, вона впоралась з натиском переселенців, це, ну, реально натиск, там біля 100 тисяч, так, це і діти, і люди з обмеженими можливостями, це просто неймовірно. Тож, Уклін, дякую. Щодо питання твого. Угу. Дякую за нього. А звернень було рівно нуль. Так, це дуже цікаво, тому що нещодавно от буде виходити сюжет, скільки разів кажу, буде виходити точно, щодо звернень до омбудсмена щодо прав дитини, яка розмовляє російською чи суржиком. Угу. От, звернення було. Але, наскільки я зрозумів, що його чи не розглянули, чи щось пішло не так, тому що, коли я питав у пана Дмитра, скільки було звернень, було нуль. І він презентував свою програму, що їздить Україною, так, саме Кіровоградщина – нуль. Ну, ти знаєш, про що це може казати? Я не знаю. Це говорить про погану роботу, тому що не чи може бути нуль. Чи погана робота, чи реально позитив. Ну, ми розуміємо, що не може такого бути. Я не вірю бути, в нуль. Тому, що так не може бути, мабуть. Тобто, швидше тут варто говорити про те, що дійсно була робота, ну, не на найвищому рівні, або люди не знали, куди звертатися, або навіть героїня сюжету точно показувала матеріали справи, що вона зверталась. Не саме до пана, а до його департаменту. Тобто, звернення було. І відповідь була. Тому це дуже цікаво. Ну, маємо нагоду, мабуть, ближче познайомитися тепер з новою вповноваженою, представницею вповноваженого з прав людини, і довідатися, які її, ну, не тільки адреса, там, де вона приймає людей, а які її наміри, чи має вона десь бувати, скажімо, в громадах, які акумулювали в себе велику частину людей, внутрішньопереміщених осіб, аби досліджувати те, чим вони живуть і чи мають вони якісь проблеми і так далі. Про увагу столиці до нас, не те, що столиці, ти просто сказав сьогодні, бач, є увага типу столиці до нас. І от депутат Верховної Ради допомагає нам, і вповноважений з прав людини приїздив. На нас увагу звернула вся Україна вже не вперше через театр Корифеїв. А який я казав, просто коли я приїхав, я казав, що буде щось цікаве. Який просто не сходить з заголовків, шпальт українських видань, сайтів, телеграм-каналів і так далі. Зараз я кажу про те, що директора театру Сергія Корнієнка взяли на хабарі у 3,5 тисячі доларів. Увага, 3,5 тисячі доларів. У місцевому кафе відбувалася вся ця історія, передачі. Наразі його відпустили під заставу 242 тисячі доларів. Це теж немалі кошти. У мене немає грошей, щоб ковбасу собі купити, а застава 200 тисяч точно доларів. 242 тисячі гривень, я перепрошую, гривень. Тому гривень. Що, ну, це, да. Ні, ну, теж 200 тисяч – це хабар обраховували в доларах, а застава в гривні. Але ми з приятелькою ходили на концерт Океана Ельзи, приїжджав Святослав Карчук. Не вдалося мені його подивитись, там почалась повітряна тривога, була велика пауза, все пішло не як хотілося. Але ми сиділи і в очікуванні, поки з'явиться артист на сцені, дівчина мені каже, слухай, 3,5 тисячі доларів, це величезні гроші. Яку саме посаду, типу, могли продавати за такі гроші? А в мене теж питання. Гроші величезні. А що там за посада така, що я хочу стати актором, наприклад, а так, потім, і я хочу бути пізніше, на сцені? А пізніше в телеграм-каналах. Та все там понятно було наше, це таке питання. Риторично. Так, з'явилися повідомлення про те, що схемка. Ще так? Раз? Ти за схемку хочеш? За схемку, так. Да. З'явилась да. Відповідь на це питання про 3,5 тисячі доларів. Ну, це ще не дорого, тобі хочу сказати, тому що, наскільки я знаю по своїх там даних, да, щоб перетнути кордон, ну, цифри більші. Угу. Не на порядок, але більше. Так, тому це тільки, такий дивися, light version. Це був перший транш, чи якийсь там із траншів, наче як так. Оплата частинами, так? Як реструктуризація боргу. Соромно. Ти знаєш, мені не соромно. Я коли брав, та ситуація була з паном Вандрашиком, так, і потім брав інтерв'ю після пана Вандрашика у цього панича. І там був такий дисонанс.
що от у мене емоції, я не знаю, як їх вимовити, але дисонанс був величезний. Не дивлячись на різницю у віці, то це просто прірва. Ти маєш на увазі про що зараз? Ти про професійні якості? І професійні, і взагалі як людина розмовляє. Якщо ти працівник культури, ти не можеш чавкати, колупатися в носі і когось там отак от підійди сюди, підійди туди, отут поріжити, отут ще щось. Ну це дуже некрасиво. Тобто ставлення і сама комунікація була неприємні тобі? Так. Так, пан Сергій себе одразу показав, тому я оператору сказав, що це щось цікавеньке. Я ще зрівняв, знаєш, коли я працював в Краматорську на заводі, нас ставили начальники дуже молодих, і хтось був профі, очі горіли, а хтось був просто, от, прийшов, поставили когось там за гроші, не за гроші, кума, знаєш, там, чи кому. І воно видно, що тут щось буде не дуже добре. Тому що людина не там, де вона повинна бути. Ну, це точно не його місце. І от, будь ласка, те, що ми побачили. І, дивися, я хочу наголосити для наших глядачів, що провина не доведена. Не доведена. Ми не зараз доведена. Говоримо ні, про ні, ми ж підозру. Нікого не обвинувачуємо. Презумпція невини. Угу. Я думаю, що вік і кваліфікованість, вік і тактовність, вік і коректність звичайно. Пов'язані мало. Я думаю, так, що тут пов'язані, швидше треба не говорити сильно. Про якісь так, там, так, скажімо, так. Якості. Але як людини. Журналіст, я можу оцінити, як зі мною розмовляли. Да? От, да, Марія Маченькіна теж розказувала, що там було на зйомці, коли отак от гарсон. І от тут, секундочку. Отут ти підводиш до анонсу. Я би хотіла сказати, що ми маємо в своєму арсеналі зараз відео, над яким ми працюємо. Ми розповімо про театр, не про ситуацію політичну, економічну, там ще якусь навколо театру, а саме про життя театру. Бо хто бачить, що за лаштунками? Так, про те, як театр живе за лаштунками. Те, чого глядач зазвичай не бачить. Ми розповімо це, зараз так планую, що це буде дві окремих серії. І ми розповімо про закулісся, про те, куди зазвичай глядач не потрапляє. Слухай, ми знімали цей матеріал ще до цієї події, але навіщо ми це робили? Тому що так багато говорять про театр не в частині того, які там актори, чи які там ідеї, чи які там вистави. А ми постійно, вже там рік чи більше, чуємо про театр якусь негативну історію. А хочеться нагадати, що це, ну, зараз пафосно так, да, буде? Храм мистецтва. Якби там не було, і щоб навколо в нього не відбувалось, давайте звернемося до суті цієї установи і того, навіщо вона взагалі існує. Настя, церква теж храм. Але що відбувається, ми теж знаємо. Ми хочемо розповісти ми про трупу аполітичні. І про... Так. Ми аполітичні. Угу. Про так. Трупу і ми будемо розповідати. Ми, CBN, будемо розповідати про трупу і про плани, наміри, роботу акторську і про те, власне, для чого існує театр. І хочеться, щоб все-таки на цьому фокусувалися ми, а не було в черговий раз стидно почути чи подивитися заголовок про театр корифеїв у Кропивницькому. Марія Матюнькіна готує сюжет, тож дивіться, дуже цікаво, я теж його чекаю. Так. Розкажи мені, будь ласка, коли тебе останній раз штрафували? Я маю право зберігати мовчання. Презумпція невини, так? Так, десь згадаю. Це було десь на початку зими за в черговий раз паркування в неправильному, недозволеному місці. Був штраф. Причому такий був день для мене рибний, знаєш. Мене двічі оштрафували того дня за паркування в неправильних двох різних місцях. Тобі соромно. Ну, як тобі сказати? Одного разу... Я поясню, якщо дозволиш. Раз вже ти, да? Це був день, коли Кропивницький обстрілювали, була повітряна тривога і були... наслідки, скажімо так, для Кіровоградщини, в тому числі для околиць Кропивницького. Ну, на той момент ще ми не знали. До речі, ти тоді теж працював на виїзді на зйомці. Ми ще не розуміли саме в цей момент, поки я була на вулиці, що і як відбувається. Ну, тільки там навколо гриміло. А історія така. Якраз я повела дитину на англійську, і треба було її забирати. І я дуже боялась від'їхати від місця, де відбувається урок.
Тому що, ну, типу, був проміжок між повітряними тривогами. Або мати швидку реакцію, да, щось або зробити потім. Да. Або мати можливість швидко до неї дістатися. І так, каюсь, це було свідоме правопорушення. Ну, типу, обираючи між можливістю швидко дістатися до місця, де йде урок, і неправильним паркуванням, обрала друге. Треба сказати, що це... Я залишалась в авто, ну, типу, якби я комусь заважала, я стояла на аварійці, якби я комусь заважала, я би від'їхала, ясна річ. Але треба сказати, що ну, там, типу, аварійної ситуації воно не створювало. Тобто, ну, місце, де я не можу сказати, що там постійно якийсь, знаєш, такий рух, і там я заважала дуже. Але підійшли хлопці, сказали, що я неправильно запаркована. Я їм сказала, що я знаю, я це роблю через тето-тето-тето. Вони не вбачали це пом'якшувальною обставиною. Оштрафували, я поїхала шукати місця, де. І в той же день, ну, але то вже було несвідомо, ну, якби, а... Тут не можна паркуватися. Ну, типу, ми вас вітаємо, у вас ще один штраф. Ну, що ж. От така була історія. А для тих, хто постійно, як я, в стані афекту, коли паркується, ми запрошуємо до студії, будь ласка, пане Дмитро. Дмитро Поперечняк, речник патрульної поліції Кіровоградщини. Дякую, що сьогодні з нами. Доброго дня. Хотів сказати, честь для нас, так? Ну, щось типу того. Дякую. Дякую. І ми раді можливості спілкуватися з вами в студії, тому що часто доводиться робити інформаційний запит і довго чекати на відповідь, але коли це спілкування тет-а-тет, то можна більше спитати і більше довідатися. До речі, є така ідея у нас з Олексієм, і ми її пропонуємо нашим колегам-журналістам або підтримати, або ні. Ваші коментарі дадуть нам зрозуміти, що ви думаєте з цього приводу, скласти такий собі рейтинг відкритості або доступності прес-служб різних відомств Кропивницького і, можливо, навіть регіону. І цікаво подивитися, як наразі ця співпраця у вас триває. Ну, у нас є певні свої враження. Ми таку штуку зробимо, а потім, коли матимемо результати, я сподіваюся на ваші відгуки, колеги-журналісти, то будемо озвучувати. Антирейтинг. А чого анти? А, ну, можна так, да. Да. Словом, зараз про інше. Зараз ми вам дякуємо, що ви є в цій студії. Вже, бачите, декілька разів сказали дякую, дякую, дякую. Да, тому що не так просто сьогодні, якби, отримати коментар, стало складніше. До речі, це тільки за нашими відчуттями? Чи в зв'язку з війною, чи якимось іншими обставинами у вас якісь інші інструктажі щодо коннекту з медіа? В принципі, все, як завжди, відповідаємо, наскільки можливо, максимально швидко. Є речі, які не належать до нашої компетенції, ми повідомляємо про це. Якщо ми розпорядник, звісно, інформації, ми її надаємо. Якщо ні, то ми передаємо далі, повідомляємо, куди далі краще звернутися. Ми відповідаємо абсолютно на всі запити. Це може бути письмовий, усний, часто телефоном. Звертаються. Ну, тобто, в зв'язку з війною якихось особливих обставин у вас немає? Особливих обставин немає. Угу. Працюємо, як завжди. Ми тут, поки ви не були ще з нами, обговорювали наше неправильне паркування. І я думаю, ця тема болить не тільки мені, а усім водіям. У нас в гостях був архітектор головний нашого міста. І ми з ним теж про це говорили з точки зору, що немає місць для паркування, і через те, ну, якби це провокує правопорушення безкінечні. І він відповів, і десь тут я, мабуть, з ним згодна, що є багато міст, наприклад, європейських, де взагалі в центр не пускають транспорт приватний, а їде тільки транспорт громадського користування. Ну, тобто, нам треба звикнути до цієї ідеї, тому що ми рухаємося до цього, бо неможливо. Місто як було маленьке, так і залишилося. Автівки стають все більшими, їх стає все більше, і відтак місць для паркування немає. Мені ось що цікаво. Ну, там є все одно в Кропивницькому місця, які лишаються, наприклад, закинутими, недоглянутими. Ось пусткою я зараз стоять, кажу так, пусткою стоять. Ось я зараз скажу, наприклад, про місце біля РАЦУ нашого, на Гоголя. Розумію. І мені здається, там би було ну, чудове паркомісце. Люди його обліплюють з різних боків, автолюбителі да, там, чи автовласники, і там собі розходяться по своїх справах. Але, наскільки я знаю, воно є там в приватній власності, чи в оренді, чи якась така історія. Воно закинуте при цьому. Чи є у вас звернення до міської ради з пропозиціями, що отут могла би бути класна парковка? Хто взагалі має бути першоджерелом ідеї про те, що парковок потрібно більше і, умовно, там є місця, які могли би стати паркомісцями?
Що я можу сказати? Ми всі бачимо, розуміємо, відчуваємо, наскільки важко паркуватися в центрі міста. У кожного є якісь там певні справи, у когось працюють близькі, або ми ж самі працюємо в центрі міста. Ми всі розуміємо, як важко припаркуватися. Я до вас їхав на ефір. Так само я шукав місце поблизу Раксу, але знову ж таки, я там місця, звісно, не знайшов, шкода. Або я там вже припаркувався. Трошки промайнула думка, як би було добре там припаркуватися, але я не зміг. Тим не менше, я знайшов собі вільне місце, без порушень, як це не дивно, біля міської нашої ради. Там було чудове місце, я припаркувався. Трошки довелося пройти до вас, але ну, це нормально. Ну, це вам супер пощастило. Я розумію, так. Бо інших місць не було. Трошки довелося пару кіл зробити, щоб знайти собі місце. Але ну, часто доводиться саме так робити, щоб знайти місце і стати без порушень. Знову ж таки, якщо ми станемо на вулицю далі, там точно будуть вільні місця. Тому зловживати зупинкою, порушенням правил зупинки стоянки точно не варто. Чи достатньо місць? Безумовно, недостатньо. Чи є вони? Вони є. Чи треба пройтись? Так, треба. Якщо ми говоримо про сусідні вулиці, так. Але знову ж таки, є платні парковки в центрі міста, де за невеликі кошти та ж ціна парковка на розі. Ми рахували. Це вартість робочого дня. Чорновола, там є кашерна, VIP, лакшері парковка. Перше, там не завжди є де припаркуватись. Не завжди є. Друге, якщо порахувати, якщо ти заїхав на 8 годину і поїхав без там 15-18 або там 18-15. Краще я буду платити штрафи, так. То виходить, що дешевше заплатити штраф. Ми рахували. Я розумію, але цін, можливо, я не знаю, але є біля центрального ринку величезний парк-майданчик біля набережної. Там точно є місця і точно дешевше. Ціни мені невідомі. Ну, я сподіваюся, не розцінеться як реклама. Але з вашої точки зору, є достатньо паркомісць для того, щоб паркуватися не порушуючи? Скажімо так, порушувати не можна. Ми не можемо санкціонувати порушення. Тому наполягаємо, що треба шукати місце. Якщо я згодна, що треба шукати і що порушувати не можна. Питання, ви вважаєте, достатньо зроблено містом для того, аби водії не порушували? Питання про співпрацю та ініціацію. Я впевнений, що можна зробити безумовно більше. Чи ми звертаємося? Мені такі звернення невідомо. Але ці проблеми очевидні. Вам невідомо про такі звернення? Щоб ви звертались до міської ради? Мені невідомо. Це треба говорити з керівниками. Ці звернення не проходять через мене особисто, тому я не можу стверджувати або заперечувати. А що треба зробити? Можливо, це як мені звернути, чи пані Анастасія, чи комусь, що треба більше місць? Ви кажете, спілкувалися з головним архітектором міста. Мені здається, треба... Ви зробили все дуже правильно, що звернулися саме до нього. Ми хотіли знати, що зробили ви. Ну, тобто, це тільки відповідальність водія? Чи все-таки треба думати про інфраструктуру ми робили сюжет. Мати запит про те, як вам сказати, ви володієте інформацією, ви бачите, як росте динаміка порушень саме цих. І ви би могли, я думаю, навіть повинні були би профілактувати. Тобто не штрафувати тільки, а профілактувати. Так я думаю. Ну, я розумію, про що ви говорите. Профілактика в нас проводиться, наскільки це можливо. Не кожного водія притягають до відповідальності. Патрульні поліції. Так, це теж правда. Іноді кажуть, переїдьте, ви стоїте там, де не можна. Має право, а не обов'язок притягнути водія до відповідальності. Я зараз про співпрацю саме з міською радою. Два відомства, які працюють за бюджетні кошти, які працюють за кошти платників податків. Типу, чи працюють вони для того, щоб платникам податків було краще, комфортніше? Є аргумент від представника міськради. Не знаєш, що є така проблема в місті, що не вистачає паркомісць. Він визнав, що вона є, він тільки сказав, що зробити нічого не можна. І от було цікаво, чи ви зверталися до міської ради з запитом. Ви точно перевіряли, що немає місць, наприклад, на Гоголя? Але просто у вас є факти, немає. Кількість. Окей, почули, не звертались. Або ми про це не знаємо. Про інші правопорушення. З початком повномасштабного вторгнення стало жорсткішим, наскільки я знаю, ставлення, а може це лякалка, зараз скажете, до водіїв, які їздять на підпитку. І мені цікаво, чи люди все-таки прийшли до тями якось, взагалі-то це і в будь-який час нонсенс, а ще в такий час, це взагалі для мене дивовижа, що можна випити і сісти за кермо. Що каже статистика ваша?
Ти саме питаєш про ДТП людей, які на підпитку, чи взагалі про домовіку? Це не обов'язково може бути ДТП. Просто почала можуть зупинити водія з якоюсь там метою, да? Бо він порушив, там, не знаю, поїхав на червоне світло, ДТП не було. Але при цьому зафіксовано, що водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. З приводу керування транспортним засобом у стані сп'яніння, в динаміці не можу сказати, чи більш жорстоко ми почали реагувати також. Можу сказати, що за 2 місяці цього року патрульні поліцейські склали 697 адміністративних матеріалів щодо водіїв, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння. Це дуже багато. Або алкогольне, або наркотичне сп'яніння, або, можливо, під дією лікарських препаратів, що знижують увагу водія, або ж відмова від проходження огляду, що дорівнює керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Це тільки в Кропивницькому, Дмитре? Це адміністративні матеріали, які склали патрульні поліцейські області. Ми працюємо в місті Кропивницький та на деяких автодорогах нашої області. Це головним чином це автодорога М-30 від Олександрії до Кропивницького, від Кропивницького до напрямку Великої Виски до меж області. Ну це дуже багато, як на мене. Де шукати? Так, це кількість вражаюча, але ми посилено тут працюємо, як завжди. Як до війни, так і зараз. Чи забираємо машини? Забрати рішення про те, що можна тимчасово забрати транспортний засіб на спеціальний майданчик для зберігання таких транспортних засобів, може прийняти поліцейський, якщо такий транспортний засіб суттєво заважає рухові або ж створює аварійну обстановку. Перекладу загрозі безпеці дорожнього руху. Перекладу на мову як непосадовця, да? Якщо взагалі вивалюється людина із авто і не може не те, що керувати машиною, а йти, і явно видно, що він може спричинити якісь там страшні наслідки, тоді тут же його рух припиняється, правильно я розумію? А рух і авто забирають. Подальший рух водія, який щодо якого складені матеріали, виявлено, що водій перебуває в стані сп'яніння, він просто неможливий. Інакше це буде санкція на подальше правопорушення, що просто неможливо від поліцейського отримати. Я до того, що й авто забирають. Поліцейський згідно процедури повинен забезпечити передачу керма тверезому водія водієві або переконатися, що цей транспортний засіб буде стояти до ранку, бо що не менше до того, поки водій, його власник не протверезіє та не зможе сісти за кермо і керувати ним далі. Ось, про це складаються відповідні адміністративні матеріали, документується це, береться там письмове зобов'язання від водія, запрошується тверезий водій, це може бути близька людина цього водія, далі водій пересідає, рухається далі. Ну, чи інший водій везе водія, щодо якого є питання про його стан сп'яніння, бо ж доведено, що він перебуває в стані сп'яніння. Що можна ще цікаве? З приводу конфіскації транспортного засобу можемо сказати, що статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення передбачено така норма, передбачена вона, зокрема, частиною 3 статті 130, коли є обов'язкова умова, це конфіскація транспортного засобу. Вона вступає в силу, коли водій вже двічі протягом року притягався до відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, сідає втретє, його знову ж таки зупиняють, складають матеріали за цією частиною, тобто частиною 3 статті 130, штраф передбачений 51 тисяча гривень і позбавлення права керування на 10 років та конфіскація транспортного засобу. Ну, типу, злісний вже порушник. Так, це безумовно злісний порушник, але такі рішення може прийняти лише суд. І транспортна мова йде про транспортний засіб, який належить водієві. Якщо він сидить на транспортному засобі свого умовного товариша, керує іншим транспортним засобом, то такий транспортний засіб не буде конфіскований. Щодо зрозуміло, хоч якийсь позитив, да? Щодо драгерів. Так. Чи вони зараз є, чи якось це робиться по-іншому? Слава Богу, я не знаю просто. Є декілька способів встановити стан сп'яніння водія. Головним чином це, безумовно, прилад драгер. Це хороший, якісний, сучасний прилад, який обов'язково проходить всі рівні сертифікації, пробації. Періодично він перевіряється на те, чи він працює чітко. Дуже цікаво, як це? Він є... Приймаєте щось, да, і перевіряєте? Як? Це такий прилад здається до експертних центрів.
Києві, і далі вони перевіряють на придатність цього приладу. Якщо до нього якісь небудь зауваження, він знімається з використання, замінюється на інше. Тобто неможливо використовувати прилад, який не сертифікований і або не працює належним чином. Це може бути лише прилад драйвер, це не може бути якийсь прилад, умовно, з супермаркету. Угу. Це один з варіантів, правильно? Так, є це ще один варіантів. Інший варіант, це залежить, наше законодавство доволі м'яке в цьому плані. Водій може відмовитись від проходження на місці, наполягати на тому, що він не довіряє умовно цьому приладу і хоче перевірятися за допомогою приладу драйвер, але в спеціалізованому медичному закладі. Такого водія доставляють до такого закладу. Там за допомогою того ж приладу драйвер він проходить такий самий огляд, але вже визначає його стан сп'яніння лікар. Угу. Це якщо мова йде про алкогольне, звісно, сп'яніння. Якщо наркотичне, відповідно, застосовуються інші методи виявлення. Хто має все-таки право на пересування під час комендантської години вільне? Скажімо так, мають право пересуватися всі, хто має відповідні повноваження від органів військової адміністрації, кому військова адміністрація надала такий дозвіл. Звісно ж, також це можуть бути поліцейські, люди задіяні в критичній інфраструктурі. Ми постійно виставляємо під час комендантської години пости, перевіряємо громадян на те, чи порушують вони вимоги комендантської години. Часто порушників ловити? Цифри даних чисел в мене немає, але ну я думаю, доволі часто. То я також був періодично задіяний до виявлення таких водіїв або ж пішоходів. Перевіряюся. Більше з них я запевняю, що мають такі дозвіл. Зрозуміло, дякую. Щодо хотів запитати, можливо, вже давно працюють ці штуки, я не знаю, як називаються, спідтестери чи такі, які вимірюють швидкість авто. Чи давно працюють і взагалі це законно? Це швидко було. Жарт. На озброєнні, так би мовити, патрульної поліції є прилад Трукам. Трукам з'явився доволі давно, ще навіть до патрульної поліції. Це лазерний прилад, німецький лазерний прилад, якщо я не помиляюся, дуже якісний, дуже надійний. Так само, як і прилад драйвер, він проходить всі рівні необхідні сертифікації, пробації, перевірки. Нам держава його дала з метою виявлення порушень швидкісного режиму. Він фіксує перевищення швидкості водіями. Ну, він фіксує будь-яку швидкість руху транспортного засобу, одразу зазначає номер транспортного засобу водія, який зафіксований, швидкість, з якою рухається цей транспортний засіб, дату та навіть координати цього транспортного засобу, час, безумовно, теж. Це та сама камера, тільки не на стовпі, так? Безумовно. Як він працює в місцях, чітко визначених владою? Це місця відкриті, публічні, їх можна... Тобто вони не рандомні, а вони визначені? Ні в якому разі. Вони чітко визначені. Це таких добре. Місць в нашій області 14, 10 з них в місті Кропивницькому, де може працювати такий прилад Трукам. З його допомогою поліцейський вимірює швидкість такого транспортного засобу. А в місцях, де він працює, обов'язково є дорожній знак, про те, що який повідомляє водій, про те, що ведеться фото та відео фіксація порушень, будь-яких порушень знак говорить, але мова йде, звісно, про порушення саме швидкісного режиму. І поліцейські в разі виявлення перевищення максимально допустимої швидкості руху на понад 20 або ж на понад 50 км на годину зупиняє такого водія і притягає в залежності від скоєного правопорушення до відповідальності. Прилад має деяку похибку, вона враховується, ця похибка. Працює він чітко, але похибка враховується. Багато випадків, коли в судах водії оскаржували це рішення, чи там цю зафіксовану швидкість, і все-таки було на користь водія рішення суду? Я бачив деякі рішення, що вони все ж таки мали місце. Вони одиничні, але зауважимо, що порушення швидкісного режиму, перевищення максимально допустимої швидкості руху, а також безпечної швидкості руху – це основна причина дорожньо-транспортних пригод, які фіксуються, реєструються в нашій області та й в Україні загалом.
Це ключова проблема, виходить, що так. Я, коли готувався до ефіру, порахував на з цих причин перевищення максимального допустимої швидкості руху та безпечного руху, за 2 місяці на цей вид ДТП припало 39% від усіх дорожньо-транспортних пригод, які сталися за цей період. Це дуже суттєво. Наскільки я так скажу, що кожний другий загинув саме в ДТП, яка сталася саме через перевищення максимально допустимої швидкості руху, бо ж безпечно. Боже, напишіть це десь на бікбордах. Та ми кожного дня бачимо ці новини, і вже дуже багато. Це просто неймовірно, що тут динаміка. Я хочу ще спитати. Давай. Про швидкість. Допалися, знаєте, раді. Рубрика заживе. Про швидкість руху. Я про пішоходів зараз і про швидкість реагування ваших співробітників. Мали прецедент в частині центральній, а саме на площі Героїв Майдану в Кропивницькому відбулася бійка. Це вже має кілька тижнів історії. Що здивувало мене, що це було, після комендантської години, і, це якийсь час тривало, і не було реакції правоохоронців. І бійка була, можна сказати, масовою. Там було задіяно, чоловік 7 точно. Якісь дівчата знімали це на відео, потім це було викладено в низці телеграм-каналів. І саме з телеграм-каналів дізналась правоохоронці, що там щось відбувається. Це про те, що ви казали на камеру, так, що ми вже постфактум. Угу. Просто ситуаційний центр, він взагалі... Є чи ні? Ви сказали, він це не є, але питання до вас, ми це з'ясуємо окремо. Я зараз про піші патрулі. Тобто, чи збільшила всіх кількість, і чи є, умовно, там больові точки на карті Кропивницького, де ви знаєте... Бо їх, мабуть, знають всі місцеві, да? Де частіше за все відбуваються якісь там штуки. А в даному випадку це взагалі був в центрі міста, що ще більше дивувало. Проїжджали авто, там сигналили, зупинялись, щось там робили. Як часто курсують ваші співробітники? І чи змінилась якось ситуація з початком повномасштабного вторгнення? Саме через комендантську годину, саме через потенційно більший обіг зброї, саме через високий градус настроїв, скажімо так, соціальний. Ми ж всі розуміємо, що у нас підгоріло у всіх. Ось таке питання. Чому тоді так довго це відбувалося і ніхто не реагував? А з приводу цієї події я її ретельно не досліджував. Звісно, я про неї знаю. Що я скажу з абсолютною впевненістю, що на будь-яку подію, яка приходить, повідомлення про яку приходить на лінію 102 і потребує реагування поліції, або ж приходить в телеграм-канал «Безпечне місто», поліцейські реагують максимально швидко, і завжди це реагування в межах Кропивницького, воно значно менше 10 хвилин. Конкретний час мені невідомо, його можна, звісно, з'ясувати, але суттєво менше. Це дуже важливо. Конкретно про ту подію, коли почали з'являтися ці повідомлення, це питання. Чи були ці повідомлення на 102, це теж питання. Ось. І я запевняю, що патрульні зреагували, коли отримали це повідомлення, зреагували оперативно, вирішили. Ви це знаєте, напевно? Ви це зараз говорите як факт, що ви зреагували на ситуацію? Просто, наприклад, це не було зафіксовано на відео, але реакція була патрульних. Вона точно була. Я точно, мені це відомо. Я не можу сказати результат розгляду цієї справи. Мені, я просто його не пригадую, скажімо, кажете самі, що сталося воно вже деякий час назад. Але я точно запевняю, що як тільки поліцейські отримали це повідомлення про те, що відбувається та чи інша подія, вони, говоримо про конкретну масову бійку, патрульні зреагували, прибули на місце події, вирішили ситуацію. Це, як трапляється, десятки разів, а то й, можливо, навіть сотні разів на день. Так, це звичайно, ми розуміємо. Це ж не питання про бійку, це про ситуацію, яка загрожує соціуму, так, в центрі міста. Типу? В серці міста. Куди? Якщо щось трапляється на периферії, там, да? Якщо в центрі не побачили, то на периферії все, це баста. Це одна історія. А побачити очима патрульні, мабуть, повинні би були, бо вони десь по логіці мали би бути десь близько. Бо це центральна частина міста, де є багато, скажімо, закладів розважальних там, чи там закладів харчування і так далі. Це після комендантської години. Чого їх фізично не було поблизу? Тобто, треба було викликати. До речі, по-моєму, там не було історії про те, що патрульні приїхали і затримали учасників події, чи якось там... Якось там їх розбороняли чи щось. Вони розійшлись самі.
Ну, типу, вирішив питання без втручання правоохоронних органів, наскільки я знаю. Питання в іншому. Де патрульна поліція? Просто ми шуткували нещодавно з Настею так, що, типу, коли не там поставив машину, автівку, патрулі вже тут. А да, коли бійка в центрі міста Комендантського, це такий дзвонить. Жарт був, але... Вони самі приходять. Не ну, це все дуже просто, і мені здається, ну, можна розкласти по полицях. Що ми маємо? Патрульні наші працюють по всьому місту, і не тільки, як я вже говорив. Патрулюють все місто, не лише центральну частину, а й околиці цього міста. І вона потребує такого патрулювання. Звісно, в центральній частині більше патрулів, які реагують на відповідні виклики, бо, зрозуміло, більше людей, більше водіїв в першу чергу, тому що ми в першу чергу зорієнтовані на роботу з водіями, а це ж таки патрульна поліція. Але, безумовно, і з усіма іншими громадянами, порушеннями, які можуть бути скоєні, так само ми працюємо. Тобто патрульна поліція – це більше про людей за кермом? Ну, загалом так, але не тільки. Ми реагуємо на всі виклики по лінії 102, ми перша лінія реагування, тобто будь-які порушення громадської безпеки або ж правил дорожнього руху, ми перші, хто буде реагувати. Звісно, якщо це не зовсім вилазить за сферу відповідальності патрульної поліції, такі порушення будуть розглядати інші там підрозділи, які зорієнтовані саме на роботу з таким видом правопорушень. Бійка тоді в центрі. Це ваше підпорядкування? Безумовно, так. Перша лінія реагування. Скільки по часу тривала та бійка, ну, ми не можемо поставити патрульний автомобіль або ж піший наряд на кожному кроці, де б нам хотілося б мати бачити його саме тут і зараз. Це нереально. Можливо, ми б хотіли, і ви б хотіли, але в реальності це утопічна думка, і вона не може існувати, тому що це просто фізично неможливо. Ця подія, про яку ви говорили, тривала в часі, не тривалий період часу. Тому не менше 10 хвилин. Не менше 10 хвилин. Я розумію. Ну, закінчимо з цією історією. Ніщо не вийшло за межі норми, правильно? Тобто, ну, те, що відбулося, не вказує з точки зору там, протоколів вашої діяльності, що ви зреагували не надто оперативно. Якщо трапляються випадки, коли патрульний повільно реагує або недостатньо оперативно реагує на ту чи іншу подію, він отримує відповідні зауваження по службі. Угу. Кожний патруль зацікавлений зробити все можливе, щоб відреагувати якомога швидше. Так збудована система, і вона працює, і має гарні чудові результати. Знову ж таки, по тій події ми можемо її дослідити ретельно, і мені, чесно кажучи, невідомо, чи вам це невідомо. Було в комендантську годину, чи після неї. Мені здається, воно було перед комендантською годиною. Навіть якщо. Ну, там якщо. Перед, там ну, для десятої. Навіть якщо. Громадяни коли вже дізнались, так. Чи наскільки швидко бійки стаються і закінчуються, ну, з досвіду це трапляється дуже швидко і дуже оперативно закінчується. Чи мають потім претензії учасники цієї бійки один до одного? Дуже часто так стається, що вони не мають претензій один до одного. Ну, питання-то вирішили, правильно? Питання точно було вирішено в правовому полі і максимально оперативно, наскільки це було можливо. Звісно, скільки це тривало в часі, коли повідомили поліцейських, коли вони зреагували, а зреагували як точно на мене, оперативно. Вони мали б це побачити, так як вони бачать, коли я паркуюсь, де не слід. Ну, то ми говоримо про подію в день і подію вночі. Я становлю меншу небезпеку в такому випадку, ніж ті хлопці, які там вбивали одне одного небезпеку один для одного. Ну, да, це заживе. І дівчат, які намагалися... Дякую, Льоша. І дівчат, які намагалися їх розбороняти. Це на відео. Розбороняти. Вони намагалися припинити бійку. Ну, типу, більше ніхто не робив цього. Мав розбірки, хтось контент робив. І це до чого? Тому що ми мали розмову з Альоною Вороною, яка казала, що там і дзюрили на стелу, да, в центрі міста. Та ще крали розарії, да. Троянди. Це ви наша знали про це, що головна Кропивницька? Троянди з Покровська десь на городах міста людей. На скільки на, я сказав? 300 тисяч гривень були викрадені троянди. Да. Когось на городі ростуть. В центральних частинах міста. Альона Ворона сказала, що вони співпрацюють, вони вам щось надсилають, що от ми там будемо щось саджати, будь ласка, зверніть увагу. Типу, то, вони вам про це, каже, вона повідомляють до того, так. Як посадити, про всякий випадок. Добре, уявімо, патрульний наряд
можливо, декілька приїдуть і будуть охороняти ці куші в момент їхньої посадки-висадки, бо деякий час після. Ну, ми ж не можемо 24/7 охороняти ці куші. Ні, не можете патрулювати ж, і не йдеться стояти там, як вартові, ну, типу, постійно. Йдеться про патрулювання там. Патрулювання здійснюється всього міста. Знову ж таки, воно важливо як і на околицях, так і біля тут я з вами згодна. Квітників. Людей вам вистачає, і чи вони мають все необхідне, аби бути ефективними для громадян, яких вони охороняють, і для їхнього спокою, і аби захистити себе, і напарника, чи напарницю. Шокери, балончики. Людей у нас достатньо, але набір у нас постійно триває, тобто ми набираємо, навчаємо нових людей, залучаємо. Кількість завжди в робочому порядку. Тобто, чи достатньо воно абсолютно, чи є вакансії, є вакансії. Чи залучаємо ми ще людей? Залучаємо. Угу. Чи достатньо? Достатньо. Тому ось так. Щодо безпеки, патрульний завжди працює з напарником, це передбачено. Патрульні автомобілі або ж піші патрулі оснащені всі радіостанціями. У разі необхідності допомоги патрульні поліцейські звертаються за такою допомогою. В межах міста, знову ж таки, максимально оперативно буде ще необхідна кількість патрулів для вирішення тієї чи іншої ситуації. Ви відчуваєте за останній час, скажімо, ситуацію більш гострою, емоційно, за реакціями там людей, яких зупиняють спитати про там їхні документи або ще з якогось приводу. Що кажуть ваші патрульні? Я розумію, що, мабуть, навряд чи в статистику десь це записують. Люди стали більш нервові. Але ж ви між собою це проговорюєте, очевидно. Так, безумовно. Є соціальне напруження, причини очевидні, це війна в країні. Але всі громадяни або переважна їхня кількість нормально реагують на необхідність перевірки документів, чи є випадки, коли реагують неадекватно, з незрозумілих причин, можливо, просто імпульсивні громадяни, або ж їм є що приховувати, то реагують більш імпульсивно. Чи це десь різко вибивається зі звичних, скажімо так, кількості таких випадків, я б не сказав. Угу. Чи є такі випадки? Звісно, є. От. Чи впливає війна? Безумовно, впливає. Але знову ж таки, чи розуміють наші громадяни, що відбувається і що потрібно більш ретельно перевіряти ті ж самі транспортні засоби, проводити ті самі поверхневі перевірки, перевірки документів? Так, безумовно, більшість розуміє чудово. Якщо людина законослухняна, їй немає чого приховувати, то краще піти швидко на контакт з поліцейським, вирішити, відповісти на всі питання, надати всі необхідні документи, перевірки, надати можливість оглянути вміст багажнику, якщо треба, і собі рухатися далі, і не переживати більше ні про що. І мати розуміння, що поліція працює, і працює чітко заради громадян. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Дай Боже, щоб ми вже жили в мирний час, і щоб ми знаходили якісь приємні несподіванки, не знаю, якщо таке буває, з патрульними поліцейськими, і щоб ваші підлеглі були в безпеці. Тому що там ми завжди чогось хочемо від поліції, да? Але в першу чергу ми хочемо захисту. А хотілося б, щоб і вони теж були захищені. І ще від неадекватних громадян. Да. Сподіваємося, що наші громадяни будуть чемні і будуть правильно реагувати на вимоги поліцейських. Вони завжди законні, вони в межах закону. Якщо поліцейський собі дозволить порушити вимоги закону України про Нацполіцію, відповідних інструкцій Міністерства внутрішніх справ, матиме, так мовити, велику біду. Угу. І точно, я б не говорила завжди, тому що були прецеденти, але зараз ми не будемо до них повертатися, і вони були доведені судами, і таке інше. Завжди чи не завжди, це, як вам сказати. Загалом, було би добре, аби ми були взаємовічливі. Безумовно. Але ж ми повинні враховувати, що в поліції працюють люди, громадяни України, наші громадяни, які є
до певної міри відзеркаленням нашого суспільства. Згодно. Безумовно, є профвідбір. Ми, звісно, не беремо злісних порушників правил дорожнього руху, хто дозволить собі сісти на підпитку. Така людина за кермо, така людина працювати в поліції, звісно, не буде. Бо ж має там скоїла які-небудь злочини, це взагалі неприпустимо. Тому, звісно, є, можуть, я допускаю, можуть бути випадки певних порушень, службових порушень. З такими поліцейськими проводиться робота, і вони у разі доведення такої вини, вони припиняють працювати. Це дуже хороша, чудова така практика. Я пишаюсь тим, що от патрульна поліція, вона здатна до самоочищення, і у разі виявлення, знову ж таки, таких проблем, вони усуваються через догани, звільнення людей, тому подібне. В залежності від ситуації. Так, це теорія, а соціальні ролі ще ніхто не відміняв. Навіть якщо мене зупиняє поліція, а я журналіст, четверта гілка влади, руки тремтять і питає, чого в тебе руки тремтять? Ну, натяк, зрозуміло, і так, і все одно переживаєш, що там казати про звичайних людей. Це, безумовно, враховується, це щоденна практика, і якщо немає що приховувати, то я не бачу проблем надати ті документи, пройти той самий огляд на стан сп'яніння і переконатися, що ну, ти тверезий, ти ну, не порушив нічого. І що кефір не показує промілі. Да. Кефір. І я запевняю, що кефір точно, якщо... Я як бувша медсестра можу розказати, що буде, якщо щось приймати, тому... Але вже в наступній будемо програмі. Завершувати, да. Так. Олексій Маркулов, Анастасія Мосатенко. В гостях був Дмитро Попорошняк, речник патрульної поліції Кіровоградської області. Зустрінемось вже незабаром.